Грошей немає, поїдемо на Житомир і ебашить носки. Это тупо жесть. А тебе мусора не скажешь, что у тебя сзади есть? Нет. Сзади номер. Иначе, может, нахуй брать? Да, сейчас заберем. Водителю пофиг, ходите ложиться спать. Я планировал снимать видео, но мне супер лень. Все, пизда. Как вам, кстати, мое укрывало ебанутого характера? 5 утра, блядь. Это ебнутый трип в Львов. Первый день, 5 утра. Мы выезжаем, да? Давай, скажи, что пидорас, который времени вообще нет, нахуй. Да не, мне это в принципе похер, типа, ну. Просто можем собираться. Это наш свой водитель, блядь. Не, можем просто собираться. Вот тоже сейчас. Я больна такого члена, я держу вот этот член, да, вот так. Бля, вообще видите, что мы завезли сюда 4 велика, типа самокат. You failed on me. I didn't fail on you. Yeah, you did. You said you were gonna do something, and you didn't do it. That's bailing. You're the one that dragged me to that fucking party with those lunatics, man. I didn't bail on you. You bailed on me. Okay? You bailed on me this morning when Jesse spat on me, and you're bailing on me next year. It finally comes out. It's good, man. We were supposed to go to college together, Evan. Because we were... Хотя я тебе эту информацию скинул, где надо все, еще, блядь, машину, прописку твою, нахуй. Ох ты, сукич, блядь. Значит, время у нас без 15:07, нахуй. И мы находимся на Макдональдсе, нахрен. Мы приехали кушать чизбургеры, блядь, а они вообще даже, блядь, не раздуплились, что делать. Я их все делал, нахуй, хочу кушать. Давай, давай, добрий день, сьогодні 20. Вибачаю, зараз скажу якесь число. Сьогодні 26 у нас виходить липня. Ми знаходимося під Житомиром. Хочу запитати у пасажира Дмитра, як йому поїздка і що він взагалі думає про цю подорож. Мені дуже подобається. Добрий день, Максиме. Добрий день. В першу чергу. Мені дуже подобається ця поїздка, але ж мені не подобається цей, блядь, овця йобана. Яка пригає. Вибачаємось, порвали на секунду. Яка просто пригає по тому салону, блядь, наче то його стая, блядь, просто туди отак, нахуй, отак, їбать, отак їде. Ну мені не дуже це вподобає, звісно. Я сижу як кроль, блядь, якийсь запертий в метрі на метр, блядь. Я там навіть метра нема, блядь. Прошу, зупинка. А, вибачаюсь, мікро не працювало. Опа, опа, так. Записуємо. Далі. Ну що, ми зараз грошей немає, поїдемо на Житомир і бачить носки. На завод, блядь. Скільки ви хочете носки сьогодні шити? Я думаю, 1500, блядь. О, нахуй, по одному чи по дві? Ну, парочку можна скліпати. О, супер. Додому заберу. Добре, добре, супер. Які побажання в дорогу є? Побажання в дорогу? Щоб ця макака нахуй не стрибала, блядь. Накидала снюс, блядь. Кожну годину, блядь. Кидає снюс, йобаний, я думаю, що за хуйня так пахне, блядь. А виходить, що він снюсоїд? Да він просто дебіл. Він кидає той снюс, я їбав, нахуй, сидь. 5 хвилин сидь, мені пиздає. Сразу, нахуй, знімає той снюс, блядь. О, мені розкумару, блядь, сидить. Добре, чудовенько, що ви скажете, йдемо далі чи ще стоїмо? Да я б такий, щоб, нахуй, ще й, блядь... Стоячи поїхав? В люці, блядь, так. Там немає люку. Блядь, вирішу, блядь. Можете вікно вилізти. Вирішу, мене і люк, блядь. Сука, роз'їбав. Доставай. Долбоёбы, посмотрите, оно нахуй. У Максима уже, блядь, колесо это. Выбирай нахуй. Morning when Jesse spat on me, and you're bailing on me next year. Finally comes out.
been, man. We were supposed to go to college together, Evan. Since we were little kids, since elementary school, that's all we've ever talked about was us going to college together. And you got into fucking Dartmouth. Make me feel like I'm a bad guy. I'm like, відосик Брокрейфорда страйк, а далі ми збираємося і виїжджаємо в Дубльстапу, хоча я манав, якщо чесно. Я б відразу поїхав би на спот. І там до початку будемо зня. Потім включимося, як будемо їхати в трамваї. Включення, як і обіцяв, в трамваю. Я і Анатолій вже їдемо на спот. Інші хлопці зараз їдуть до Бекстапу купувати пеки та ліпси. А Бед не залишився вдома, по якій причині невідомо. Якось так. Там залишилася одна зупинка. І 20 хвилин їсти на велика. Зараз ми знаходимося вже в Urban Кемпі. У нас перегляд відео. О, нічого собі. У нас перегляд відео, якого ми не знаємо. Пацанів досі немає. Такі плани. Ми дивимося хід Eat All, кайфове відео, пару раз переглядав, мені дуже подобається. Помаранчева штана. І після тебе будемо починати. Дайте
Лейв! 100%. Блог продовжується.
Ми залишились ще на 4 дні. Зараз ми сидимо на новій квартирі, вона трохи менш, в 4 рази, мабуть. Але все по кайфу. Ми зараз будемо хавати. Зібрали, об'єднемо пістолета. Матвій робить полисо разом з паном Дмитро. Це пан Дмитро робить пан Дмитро. Колесо. А, пан Дмитро робить колесо, Матвій довбує його просто. Ще гід. А ти що, хочеш повністю все достати? Скажи фліперу, Паша, нахуй. А що там є тут фліпер? Ось така хата. Толік. Кроватка, да. Все, блядь, хуящить. Для сапетки. Перший повар. Все кайф. Іди нахуй. Десь тут стань, чим під ногу. Я грудь яку скину, що там. Yeah.